Поворотом смерті вже охрестили місцеві жителі ділянку дороги на Рівненщині. За 9 років на відрізку траси у селі Птича сталося майже 8 десятків ДТП і вже кілька за останній місяць. Що це – містичний збіг обставин чи помилки в проєктуванні? Розбиралися наші кореспонденти. Ось перекинувся рейсовий автобус з півсотнею людей усередині. Семеро пасажирів дістали травми. Не встигли витягнути його з кювету, як туди на швидкості влетів позашляховик. У цьому ДТП загинув чиновник зі столиці. А це вже фура наїхала на велосипедистку і перекинулася. Мати трьох дітей у тяжкому стані потрапила в реанімацію. Усі ці аварії сталися в липні в одному місті. На повороті до села Птича Рівненської області жителі називають його поворотом смерті. Тут аварій дуже багато. І навіть, ну як не кожен день, то через день точно. Дуже багато аварій, дуже багато вже життів забирають. У цьому місті після крутого повороту траса з боку Львова в напрямку Києва різко вущає. Замість 4 смуг стає 2. Незважаючи на численні попереджувальні знаки, багато водіїв мчать на повній швидкості і злітають з дороги. У 2012 році була зроблена, здана в експлуатацію після реконструкції дана дорога. За цей період часу зафіксовано 77 дорожньо-транспортних пригод, з яких 26 з потерпілими, в яких 10 осіб загинуло та 50 отримало травми. Цю дорогу реконструювали до Євро-2012. Здавали в стислі терміни. Про безпеку автомобілістів тоді не подбали, кажуть патрульні. Поворот зробили надто крутим. Вписатися в нього на швидкості практично неможливо. Якби він був ухил плавніший, автомобілі би просто з'їжджали би, і це могло б призвести лише до пошкоджень транспортних засобів або до незначних тілесних ушкоджень. Цю ділянку дороги обслуговує дубинський філіал «Автодору». Його керівникові після чергової аварії патрульні вручають припис і протокол про адмінпорушення. Це вже 10-й такий документ. Буде вказано, що відновити дорожньо-транспортне металеве огородження. Це раз, відповідно до існуючих ДСТУ, і відсипати дану ділянку дороги, зменшити кювет. Після візиту патрульних в автодорі вирішили убезпечити поворот і засипали кювет піском. Своєї провини у великій кількості аварій на цьому повороті шляховики не визнають. А ось фахівці стверджують, щоб убезпечити рух, цю ділянку дороги потрібно вирівняти. Але це дорогий проект, і гроші на реконструкцію в облавтодорі не передбачено. Є дорога, яка була спроєктована не нами, яка була спроєктована столичними експертами, яка будувалась до Євро-2012. Вона спроєктована саме таким чином, саме з цим поворотом. А зараз те, що може зробити облавтодор і там чи інші підрядні організації, це зменшити травматизм. А поки в автодорі вирішують, що робити з поворотом смерті, водіям необхідно в цьому місці максимально зменшувати швидкість. Іванна Ілліна, Сніжана Сидорук та Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Рівненська область.